Селям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працює я, Альвіна Сідбулаєва, Руслан Синельников та Валентин Гладких, політичні експерти. Наші гості, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. І персональний склад комітетів Верховна Рада погодить на початку наступного тижня. Такі сподівання озвучив обраний народний депутат від «Слуги народу» Данила Гетманцев після засідання підготовчої депутатської групи. Технічні питання. Ми сьогодні досить довго обговорювали вже технічні правки до предметів відання комітетів, погодили їх і вже маємо надію, що завтра, коли відбудеться нове засідання, воно відбудеться в 11:30, ми проголосуємо вже в цілому. Персональний склад комітетів ще питання не вирішено, бо ми не отримали від всіх політичних партій пропозиції. Я думаю, що це питання буде вирішено вже на початку наступного тижня. Валентина, як вважаєте, чого так вони ніяк не можуть вирішити питання це? Так я би навпаки поставив питання, чому вони достатньо швидко рухаються в напрямку вирішення цього питання. Тому що, наскільки я пам'ятаю, це вирішувалося завжди дуже складно і проблематично. Тому що це завжди було підв'язано ще під питання керівництва Верховної Ради України, голова Верховної Ради України, перший віце-спікер і віце-спікер. І потім голови комітетів, потім перші заступники, потім заступники і ці секретарі комітетів. Тому наразі, якщо порівнювати з тим, як це відбувалося раніше, воно відбувається навіть швидше. Але треба поставити запитання, чи означає швидше краще. Тому що мова ж йде не про те, як швидко ми сформуємо комітети, а мова про те, наскільки якісно ми сформуємо комітети. Мова ж не йде про те, як швидко ми там поділимо посади, а мова йде про те, як ми поділимо посади так, щоб унеможливити максимально закиди щодо, там, я не знаю, узурпації, це неправильний термін, але тим не менше. Наскільки ми дотримувалися демократичних процедур, наскільки ми дотримувалися вимог закону України про регламент Верховної Ради України, і наскільки ситуація в комітетах уможливить їхню ефективну роботу. Тому що якщо буде конфлікт між головою комітету, наприклад, і там його першим заступником чи секретарем, то це може виникнути проблема. Крім того, не треба забувати, що рішення комітетів схвалюються колегіально. Тобто, за великим рахунком, скажімо так, керівні функції керівників комітетів, вони є достатньо обмежені. Це посада швидше є фетиш, ніж якийсь реальний інструмент. А ось «Батьківщина» бідкається. Обраний народний депутат від партії «Батьківщина» Андрій Кожем'якін поскаржився, що представники партії «Слуга народу» неправильно розраховують квоти при формуванні складу комітетів. «Слуга народу» просто неправильно трошки рахує відсотки від того, що вони мають, і того, що повинні відійти опозиції комітети. Тому для того, щоб не виносити зараз на публічне обговорення, це трошки відтягується процес. Пане Руслан, як вам такий процес формування комітетів? Потрібно сказати, що для початку, щоб визначити, хто опозиція, хто влада, потрібно всім фракціям заявити все ж таки, чи вони в коаліції, чи вони в опозиції. І вже тоді від цього можна говорити, хто там буде опозицією, кому призначати віце-спікера, кому призначати керівників, чи секретарів, чи заступників комітетів, які б мали б контролювати діючу владу. І від цього можна було відштовхуватися, якщо говорити про формально-демократичні процедури. Якщо говорити про чи то відсотки, чи то про склад комітетів, ми ж повинні розуміти, що в процесі навіть роботи Ради можна буде змінити цей склад. Деякі депутати будуть складати мандати. Вже, до речі, деякі є заяви про те, що одні складають за списком свої мандати, інші будуть нові заходити згідно списку партій, які наступні, які не пройшли за результатами голосування. Тому я б не ставив би до формальних оцих, скажімо так, питань формування великих вимог. Їм зараз просто швидко до 29 серпня потрібно сформувати. Як вважаєте, вони встигнуть? Часу достатньо, сьогодні тільки 22-е, значить за тиждень, я думаю, що можна згідно таких, скажімо, формалізованих підходів набрати кількість депутатів, розподілити комітети, і вони це успішно зараз роблять. І тут є просто інша проблема. Тут же ж проблема не «Слугою народу», бо їхня кількість, в принципі, дозволяє їм створити більшість в усіх комітетах Верховної Ради України. Але чисельність окремих фракцій не дозволяє їм навіть забезпечити представництво в усіх комітетах. Оце цікава ситуація. Крім того, дуже цікаво буде спостерігати пріоритети. Зараз ми спитаємо Михайла Цимбалюк, обраний депутат від «Батьківщини». Вітаємо вас, пан Михайло. Вітаю, вітаю. Як вам взагалі процес формування комітетів? Знаєте, я погоджуюсь те, що я встиг почути в ефірі.
Справді нічого дивного немає. Сьогодні народ України, а вірніше на останніх виборах позачергових до парламенту нашої держави, надав перевагу політичній силі «Слуга народу», яка створила не коаліцію, а монобільшість, яка практично домінує у всіх комітетах Верховної Ради. І це свідчить про те, що вони не мають великого бажання рахуватися з депутатами, яких, до речі, теж обрав український народ, які є самовисуванці і пройшли по мажоритарних округах, інші депутати від фракцій, і один-два представник, які будуть від нашої політичної сили, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в комітеті, чи від Пан Михайло, скажіть, будь ласка, що саме вам не подобається? Ну, я хочу сказати, що я не говорю, що не подобається. Я говорю про те, що сьогодні всю політичну відповідальність за ситуацію в державі, за прийняття законів, за економічний розвиток несе одна політична сила. Я вважаю, що це правильно, тому що народ шляхом голосування виявив свою волю. Тобто дуже важливо, щоб в парламенті не втратили перше – це демократичність, парламентаризм. Зрозуміла. Михайло, скажіть, будь ласка, що вам не подобається в розподілі комітетів? І до якого комітету ви будете входити? Чи, може, ж ходите? Ну, ми побачимо, це прийме рішення парламент, до якого комітету. Я вважаю, що я буду працювати там, де це потрібно буде для команди «Батьківщини» і взагалі в цілому в парламенті. До якого комітету хочете ви, Михайло? Так, я доктор юридичних наук. Я вважаю, що з юриспруденції, що я можу працювати і в комітеті з правоохоронної діяльності, правової політики, і так і інших комітетів. Михайло, як думаєте, вас візьмуть на ті комітети, які ви хочете? Ну, я вважаю, що це буде вирішувати більшість. Я думаю, що мені місце знайдеться в тих комітетах, в яких вирішить «Слуга народу», тобто більшість. Дякуємо вам. Михайло Цимбалюк, обраний депутат від «Батьківщини», був з нами на зв'язку. А ось обрана народна депутатка Ірина Геращенко каже, що «Європейська солідарність» визначилася з кандидатами в комітети та на посаду віце-спікера. Колеги, прізвища визначені щодо наших кандидатур на всі відповідні комітети і віце-спікера. І найближчим часом ми їх оприлюднимо. Відповідні листи зараз направлені вже до всіх наших колег. Як ви гадаєте, хто буде віце-спікером? Мені здається, що це буде представник опозиційної платформи «За життя». Вони будуть більше претендувати на опозиційну. А прізвище скажіть? Про прізвище поки не говоримо. Ну, хоча б, ви ж, може, у вас є якісь, хоча б деякі... Поки передбачень не роблю, тому що є багато прізвищ, обговорюється, поки що не можу сказати. Пане Валентине, як ви гадаєте, і можете назвати саме прізвище віце-спікера, який, ймовірно, може стати, який ми побачимо? Дивіться, за логікою, можу погодитися з паном Русланом, що друга за чисельністю опозиційна фракція могла претендувати на посаду одного віце-спікера. Але оскільки у нас є 4 різні опозиції, то на одну посаду претендують 4 політичні сили. І я чомусь схильний думати, що швидше за все цю посаду обійме хтось з Європейської солідарності. Наскільки це там відповідає демократичним процедурам, наскільки це там дозволить ефективно працювати в Верховній Раді. Але я не здивуюся, якщо навіть та сама Геращенко продовжить свою кар'єру на посаді віце-спікера. І, в принципі, я кажу, що ці посади в нинішньому форматі Верховної Ради України, вони дуже переоцінені. Це один момент. І ще є, просто щоб продовжити тезу Руслана, що це ж залежить ще й від позиції опозиційного самого цієї платформи «За життя». Зараз ми поговоримо щодо опозиції «За платформу». І зараз на зв'язку Ірина Верещук, обрана депутатка від «Слуги народу». Вітаємо вас, пані Ірина.
Вітаю. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, чи є у вас в партії, кого б хотіли побачити віце-спікером? Ні, якоїсь визначеної кандидатури немає. Ми чекали до сьогоднішнього дня, кого запропонує «Батьківщина», кого, як виявилось, не запропонує «Голос» і «Європейська солідарність». А кого вже запропонували? Хтось є ці прізвища? Ну, я бачила у пресі, наприклад, «Батьківщина» запропонувала пані Кондратюк, якщо я не помиляюсь, а «Європейська солідарність» пані Геращенко. Також є кандидатура від позафракційних, якщо я не помиляюсь. А якщо так подивитися, і за яку ось політичну силу ви будете голосувати? Хто до вас ближче? Ну, бачите, це дуже суб'єктивне буде таке, знаєте, моє зараз публічне зізнання, хто мені ближче, тому що я, наприклад, не голосуватиму за пані Геращенко. Останнім часом вона демонструє таку, знаєте, трішки зневагу по відношенню до «Слуги народу», по тому, як вона вважає себе досвідною людиною і так далі. Думаю, що це не сприятиме співпраці у парламенті, особливо в трикутнику спікер, перший віце-спікер і спікер. Якщо ви проти Геращенка, а будете за опозиційну платформу «За життя», як вам? Якщо будуть з цієї партії звичайні люди, чи проголосуєте ви за цією партією, представника цієї партії? Опозиційна платформа «За життя» вже заявила, що не буде представляти і не буде надавати своєї кандидатури на цю посаду. На посаду віце-спікера? Так, віце-спікера. А коли це сталося? Ми в інтернеті та інформагенція пишуть, що вони все ж таки будуть Ну, я це читала, сьогодні читала, вчора читала, що їх не цікавить посада віце-спікера, їх цікавлять комітети. Бюджетний, контролюючі комітети, в тому числі і свобода слова, в тому числі з питань деокупації, більше там, де є предмети відання. Тоді, виходить, що за «Батьківщину» ви проголосуєте, так? Я зрозуміла, правильно? Я ще не вирішила. Я не бачила остаточних кандидатур і буду оцінювати, власне, в даному випадку прізвища, тому що це теж багато. Це люди, які будуть здійснювати керівництво парламенту. А отже, я думаю, що це мають бути ті люди, які вміють комунікувати, знають і собі ціну, і своїм колегам, і так далі. А якщо ось ви кажете, що будете голосувати, а хто для вас фаворит буде? Назвіть хоча б декілька прізвищ. Ну, ви чудово розумієте, що наразі, якщо я буду називатиму прізвище, хто для мене фаворит, це буде нечесно по відношенню до тих людей, тому що я не спитала у них дозволу і не знаю, чи це буде виправдано, коли я публічно буду називати фаворитів. Тим не менше, такі люди є і, звичайно, ми їх обговорюємо. Добре, скажіть, будь ласка, хоча б партію. Алло? Скажіть, будь ласка, хоча б з якої партії вони? Європейська солідарність і «Батьківщина», а також позафракційні. Дякуємо вам. Ірина Верещук, обрана депутатка від «Слуги народу», була з нами на зв'язку. Ось така думка від «Слуги народу». Як вам? На тому, на чому я закінчив, що тут багато залежить від позиції тих фракцій, які делегують своїх претендентів, це раз, і від того, кого саме вони делегують. Ну, тому що я практично впевнений, що Верховна Рада не проголосує за, наприклад, Медведчука. Ну, тому що це є одна з найбільш токсичних фігур в українській політиці. При тому, що є навіть політичні сили, які дуже б хотіли, щоб так сталося, для того, щоб далі качати свою трошки, як на мене, дурнувату риторику про реванш. А, наприклад, Шуфрич, якщо буде це? Чи проголосують, як думаєте? Ну, це менш токсична фігура, але, знову ж таки, є позиція внутрифракційна, кого сама фракція і з якою метою хоче побачити на цій посаді. Тобто, я думаю, що те, що сказали Верещук, з приводу того, що опозиційна платформа «За життя» швидше за все не буде висувати свою кандидатуру, це швидше за все так і буде. Чому? Тому що ті, кого вони б хотіли бачити, ну, він не зможе очолити. Так просто йти на компроміси заради чого? Просто, ну, знаєте, казав мій колишній шеф Лесь Степанович Танюк, що лізти як дурний з маслом на сонце. Руслана, ви не погоджуєтеся? Тут така справа. Вони з початку переговорів заявляли про те, що це може бути якась кандидатура, але не Медведчук. Справді я погоджуюсь з Валентином, що токсична фігура не може бути проголосована. А хто може стати тоді? Ну, це може бути хтось в них
принципі, великий список, той же самий Бойко або хтось інший, хто, так би мовити, ними бачиться як адміністратор, як менеджер, але при тому він не є таким от, скажімо так, несприйнятним в середовищі «Слуги народу». Хоча, якщо фракція відмовиться, наприклад, на користь якоїсь керівництва в комітетах, тобто вони будуть відстоювати, ми вам віддаємо, знаєте, всі ці політичні торги, це приблизно так, ми вам те, ви нам це. Якщо ми домовились з вами віддати, наприклад, Батьківщині чи тому ж самому «Голосу», який без голосу вже давно мовчить і не висловлює своїх публічних позицій, ми вам відмовилися віддати заступників, то давайте нам більше повноважень в комітетах, і їх, зрозуміло, цікавить бюджетний, регламент, захисту прав людини, свободи слова, тобто ті комітети, в яких опозиція має голосно заявляти свої права. Але знову ж таки є одна маленька проблема, що опозиції є 4, кількість посад відповідно за квотами доведеться ділити на 4. І посади вони все-таки не є рівнозначними. Щодо посад Є зараз голова. поговоримо. І ось троє міністрів уряду Гройсмана можуть зберегти свої посади в наступному уряді. Про це в інтерв'ю телеканалу Максі ТВ сказав обраний народний депутат від «Слуги народу» Давид Арахамія. Все, що вам зараз кажуть про 100% вірогідність, це неправда буде. Буде широке обговорення, голосування. Ймовірність у Маркарової, напевно, найвища. Але є багато інших людей, які також обговорюються, в тому числі Аваков і Супрун. Як ви гадаєте, хто залишиться від уряду Гройсмана? Ну, це залежить від того, як бачить своє майбутнє партія «Слуга народу». Якщо вони хочуть дуже швидко поховати свій рейтинг, наразитися на невдоволення і обурення суспільства, вони можуть ще туди залучити Вітренка, Коболєва, ну і ще там підібрати якихось токсичних фігур. А для вас вони токсичні фігури? Вони не для мене токсичні, вони токсичні для українських громадян відповідно до соціологічних опитувань. Я думаю, що якщо б цей Зеленський йшов на вибори з гаслами, що в моїй команді буде Вітренко, Коболєв, Супрун, ну я думаю, що гарантовано це б трошки відкоригувало електоральну мапу. Це не питання, подобається мені чи не подобаються ці люди. І не питання навіть ефективні вони чи не ефективні. Тому з огляду на те, що зараз відбувається, які обговорення, я схильний думати, що єдина людина з цих названих – це Маркарова може бути. Чому? Тому що вона є не політичною, вона є не токсичною і вона дійсно є людиною функції. Вона ж, як ви вважаєте? можна і просто цей ж не є технократом. А інша проблема – це проблема Авакова, тому що прибрати Авакова з уряду можна лише за його згодою. Без його згоди це буде більше, ніж проблематично його прибрати. Але не прибрати його з уряду – це означає створити конфлікт в межах самої політичної сили, бо там є інші групи впливу. Тобто, якщо ви вставляєте одного, то чому ви не даєте нашим? Тому все-таки, думаю, що здоровий глузд нам візьме гору, і все-таки, якщо хтось і залишиться, то це може бути тільки хіба що Маркаров. І тут ще один нюанс. Вона ж готує зараз проект закону про державний бюджет на наступний рік. Це дуже важливо. Пане Руслане, як ви гадаєте, хто може залишитися, чи всі троє залишаться? Враховуючи довіру до уряду, яка була при попередній владі, логічно було б для «Слуги народу» повністю замінити уряд. Це виглядало б цілком послідовно, коли зміняється президент, змінюється Верховна Рада і змінюється уряд. Тоді це для «Слуги народу» підвищувало рейтинг і, можливо, нові технократи, яких нам обіцяють, вони показали нову якісну політику. Це ненормально, коли уряд 3 роки чи 2 роки не дає публічного звіту. Ви згадайте звіти, які були, наприклад, про результати діяльності при урядах, коли був президентом Кучма. Да? Я пам'ятаю, як тоді Національний інститут стратегічних досліджень готував серйозні цифри, коли уряду є з чим прийти. По-перше, є послання президента до народу, по-друге, є звіт уряду цифровий, зрозумілий, якісний, що можна відрізнити діяльність одного уряду від іншого і чим займався цілий уряд цілий рік. То зараз нема жодного звіту. Відповідно, мені здається, чиновники, які не можуть надати якісний звіт, вони не можуть продовжувати свою діяльність. Ну тут є до нюанс, зараз до справедливості треба сказати, що тут проблема не в Гройсмані, бо Гройсман якраз був готовий давати цей звіт. Інша справа, що Верховна Рада в силу певних причин була не готова цей звіт заслухати. Себто можна поставити питання, чому Верховна Рада 8-го скликання самоусунулася від виконання дуже важливої функції, яка називається контрольна функція. Чому Верховна Рада України, по суті, не контролювала уряд, який сама ще створила. Тобто тут все-таки, погоджуюся, але причина все-таки в Верховній Раді України. Пане Руслане, як вважаєте, хто все ж таки з цих трьох прізвищ може залишитися?
Ну, Росії залишиться. Якщо заявляє 4-й номер в списку, то можуть залишитись і всі троє. Але, ну скажімо, тут важливо зрозуміти для партії, чи їм важливо зараз тимчасова якась статус-кво, чи їм все ж таки потрібні серйозні реформи, з якими вони йшли на вибори. Якщо серйозні реформи, значить нові люди 100%. Ми пам'ятаємо, наприклад, яка була заміна, ну, наприклад, силовиків в сусідній країні Грузія, коли відбулося 100% заміни органів внутрішніх справ. І як там почали люди ставитись до законодавства і до взагалі представників поліції. І як в Україні відбулася реформа поліції, коли відбулася формальна заміна тільки патрульної поліції, а всі внутрішні кадри переатестувалися і потім стріляють в дітей в Київській області, розумієте? І зараз поговоримо щодо сусідньої країни. Агресор Кремль міркує над звільненням бранців. Про це повідомив речник Путіна Росії Дмитро Пісков. Мовляв, під час перемовин між президентом Росії і Франції йшлося про звільнення полонених. Якісь персоналії не обговорювалися. Відбувся дуже докладний обмін думками з проблеми врегулювання на південному сході України. Обговорювалися російсько-українські відносини, в тому числі згадувалася тема обміну утримуваними особами. Певні контакти з цього приводу здійснюються. Як ви гадаєте, як швидко ми побачимо українських військовополонених і українських політв'язнів в Україні? Думаю і боюся, що не швидко. Тому що ці розмови тривають достатньо довго. Але останнім часом, 3 дні тому, 2 дні поспіль, 3 дні тому, в Лефортово звозять з різних куточків Росії саме українських політв'язнів. Це і Балух, і Сущенка. Як гадаєте, чи побачимо ми, Руслане? Хотілося б вірити, але мені здається, що цей обмінний процес, він взагалі підлаштований під різні політичні вигоди Росії. Якщо Росія відчуває, що десь їм дають, наприклад, чи то доступ до європейських інституцій, чи то раптом Трамп висловлюється, що якщо буде пропозиція, ми їх побачимо в G8, і тут раптом відповідь британці, німці і, здається, ще хтось, Канада, чи хтось із третіх країн каже, ви знаєте, позиція поки їхня не змінилася, відповідно, поки немає підстав повертати в Велику Вісімку. Тобто тут ще буде багато політичних нюансів, які дозволять Росії відчути чи не відчути свою вигоду. Тоді, як ви вважаєте, чому саме їх привезли, українських політв'язнів, саме в Лефортово СІЗО? Ні, ну я без поняття, чому їх привезли. Це якісь внутрішні процеси, я не знаю, пенітенціарної служби Російської Федерації. Я просто погоджуюся з тим, що так, цей процес треба розглядати в ширшому контексті. В контексті взагалі взаємин між Росією і Україною, і в контексті взаємин між Росією і рештою цивілізованого світу. Тобто і просто так робити жести доброї волі, ну я не знаю, може хтось вірить, що росіяни такі щирі і готові там демонструвати свою добру волю. Я ставлюся до цього трохи інакше. Якщо вони щось роблять, то вони хочуть за це щось отримати. Виникає питання лише, що саме за це вони хочуть отримати і чи готові ми за це їм це запропонувати. Якщо це дійсно буде першим кроком, за яким почнеться дійсно виконання мінських домовленостей, обмін полоненими всіх на всіх, потім припинення вогню, розведення цих сторін, режим тиші і подальша там імплементація цих мінських домовленостей, то це величезний плюс. Тоді дійсно мусить бути оптимізм. Але наразі я не бачу ані глобального контексту, який дозволив бути мені оптимістом, ані якоїсь зміни позиції Російської Федерації в цьому контексті. Тому що вони досі продовжують писати на Україні і в Донбасі. Таке вже, що вони просто ідіоти. Віце-прем'єр-міністрка Івана Климпуш-Цинцадзе припустила, що ймовірне звільнення українських бранців Кремля може трапитись в обмін на повернення Росії до Великої Вісімки. Це сильно жирно. Із домовленості щодо, наприклад, обміну незаконно утримуваними особами на території Російської Федерації, на окупованих територіях і Донбасу, і Криму, в обмін на те, на якесь пом'якшення політики країн цивілізованого світу стосовно Російської Федерації. Я хочу сподіватися, що це не так. Пане Руслане, як ви вважаєте? Чи згодні ви? Я вважаю, що
торги з Росією йдуть постійно, і тільки вони закінчуються приблизно тим, що після чергового невиконання умов світового співтовариства Росії підвищуються санкції. Причому ці санкції останні 5 років настільки підвищуються, що скоро Росія буде не здатна навіть фінансувати свої зовнішні борги там чи внутрішні зобов'язання. І це вже приводить до того, що в Росії починаються протести. Росія, як за словами самих російських опозиційних політиків, вагітна бунтами. Тобто, чи там, чи інакше, подивіться, чи на Далекому Сході, чи на півночі, де відбуваються ядерні вибухи, чи на Далекому Сході, де відбуваються пожежі, їх ніхто не збирається гасити. Повені відбуваються. Їм би об'єднати пожежі з повенями, можна було вирішити проблему, але поки що російська наука до того не дійшла. Не дійшли. Тобто нанотехнології, щоб гасити повенями пожежі, немає економічної доцільності. Але у них є відкриття, нещодавно зробили в Сколково. Вони знають, як повідло потрапляє в пончики. Якщо такими ж темпами будуть рухатися далі, думаю, дійдуть і до того, як повенями гасити пожежі. От в цій ситуації просто російська політика, на жаль, вона не така оптимістична по великому там, міжнародному формату, тому вони зараз шукають будь-які варіанти виходу з цього такої, скажімо, міжнародної кризи. І сподівання Путіна на переговори з Макроном, на переговорах зараз з президентом Фінляндії, це по суті пошук хоч якихось союзників, які їм дозволять замирити той конфлікт, який вони заходили останні 5 років. А ось під час зустрічі у Берліні канцлерка Німеччини Ангела Меркель та прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявили, що наразі підстав для повернення Росії до Великої Вісімки немає. Якщо ми доб'ємося успіху, то, звичайно, у нас буде інша ситуація. Однак зараз ми не досягли достатнього успіху, щоб причини виключення Росії в 2014 році було скасовано. З огляду на те, що трапилося в Солсбері при використанні хімічної зброї на британській землі, враховуючи тривалу нестабільність, громадянську війну, війну в Україні, з огляду на російські провокації і не лише в Україні, а й у багатьох інших регіонах, я підтримую позицію Меркель, що слід знайти ще багато аргументів для того, щоб Росія повернулася до Великої Вісімки. Валентина, ось ми почули і канцлера Меркель, і Джонсона. Ви теж гадаєте, що ми не побачимо? Як приємно, коли твої думки, або навпаки, що з твоїми думками погоджується канцлер Меркель і прем'єр-міністр Великої Британії. Так, найближчим часом Російська Федерація не повернеться. В силу того, що наразі світове співтовариство не бачить якогось суттєвого поступу в поведінці Російської Федерації і наближенні її поведінки до норм цивілізованого співіснування в сучасному світі. І тут не лише мова про Україну йде, і про це, до речі, Джонсон сказав також, що, шановні, ви або навчіться поводити себе цивілізовано, тоді можете розраховувати на цивілізоване ставлення до себе. Якщо ви думаєте, що ви будете займатися безпреділом, простою російською мовою їм зрозумілою, ну так відповідно буде на вас і реакція. Але ж є позиції Трампа, який не проти побачити. Трамп також, почекайте, це є також пересмикування, тому що українські ЗМІ вже тиждень говорять про те, що нібито Макрон сказав, що готовий, там, я не знаю, ледь не повернути Путіна кудись. Але чомусь забували, що далі йшла цитата про те, у разі наявності суттєвого поступу, і далі було перераховано в яких питаннях. Те саме можна сказати і про Трампа. Ну, крім того, давайте не будемо забувати, що Трамп це такий епатажний політик, який дуже часто робить провокативні заяви, які потім обговорюють, але це не означає, що вони потім завжди втілюються в життя. Руслана, ви теж вважаєте так? Я вважаю, що ситуація взагалі в Росії настільки складна, що всі варіанти, як зробити, наприклад, фейки з зустрічі з Макроном, потім розповсюдити їх на український сегмент соціальних мереж і потім казати, ось дивіться, Макрон наш, як вони люблять, так, Крим наш, Макрон наш, там Зеленський наш, а потім вони якось виходять не зовсім їхні. Бо французьку мову, на щастя, зараз в світі розуміють не лише росіяни, розумієте? Тобто, є дуже відоме це відео, коли переклад виступу Макрона російською мовою, а далі йдуть субтитри, те, що він насправді сказав. А ось президент України Володимир Зеленський зазначив, для повернення до J8 Кремль має повернути Крим, припинити війну та звільнити українських бранців.
Із березня 2014 року, після призупинення участі Росії у Великій Вісімці, нічого не змінилося. Український Крим надалі окупований. Український Донбас і досі страждає від війни. Повернення окупованого Криму, припинення бойових дій на Донбасі та звільнення понад 100 політичних в'язнів і українських моряків, яких утримує Кремль, буде справжнім серйозним сигналом світові про те, що Росія готова знову зайняти своє місце в порядку денному високої дипломатії. Речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова запропонувала допомогу президентові Зеленському та проконсультувати його у дипломатичних питаннях, цитую, по-братськи. Шановний пане президенте України, вам підсунули позбавлений сенсу набір літер. Якщо під високою дипломатією ваші радники розуміють міжнародні майданчики, форуми і клуби, то найвищою є все ж таки Радбез ООН. Буду вас по-братськи періодично консультувати, доки ви не окомплектували МЗС України. А то ніяково навіть, нібито знов же по-братськи хотіли нас потролити, а вийшло, як завжди, хоч і по-братськи. Я не зрозумів, що Захарова змінила стать. Ось, якщо вже вона хоче допомагати, то по-сестринськи, мабуть. Хоча я не можна десь їздила в Таїланд, десь поміняла стать. Хоча я не знаю, як це захотіла вона з вами, з Україною, поспілкуватися і допомогти по-братськи. Як вам така заява Захарова? Вона, до речі, так само чомусь пише на Україні, але чомусь в Донбасі. Таке вчення, що якщо вона не може почитати навіть російську пресу, десятирічної давнини почитати, як там вживалися прикметники з Донбасом. Тому що це географічна назва, але то така історія. Я погоджуюсь, там дійсно з точки зору термінологічної заява Зеленського дійсно потребує певного коригування. Починаючи з того, що Крим не окупований, а анексований. Це трошки інший політико-правовий статус. Ну а загалом, я би сказав так, якщо Зеленський або ми будемо потребувати або братської, або сестринської допомоги росіян, ми до них звернемось. Наразі такої необхідності нема. Пане Руслане, як вам? Найкраща допомога братнього російського народу буде полягати в тому, щоб звільнити всі українські території, включаючи Крим, про який чомусь забули в Мінському процесі написати, відповідно Донецьк-Луганський, аж по саму територію аж до Росії. Можна ще потім згадати український місце, заселене українськими козаками, але це будуть вважати, що це українські територіальні претензії до Росії. Да, щоб ми це не називали, можемо просто сказати, нам би так з братами цими демаркувати кордони, приблизно так, як вони раніше в Радянському Союзі демаркували з західними країнами, щоб там навіть миша не пробігла і щоб не можна було отак от танками вільно заїжджати на братню територію. От тоді це буде найкраща братня допомога. А поки от така допомога звучить в Міністерствах закордонних справ Росії, то не та допомога, яку потребує Україна. Але ж вони не просто так заявили. Це ж якийсь сигнал. Це тролінг, відвертий, цинічний, нахабний тролінг. Розумієте, в чому справа? Росіяни, їхній зараз статус зрозуміли. Тобто говорити про їхню позицію нема сенсу. У мене є претензії, чому українські високопосадовці своїми заявами подекуди дають підстави для цілком обґрунтованих раціональних зауважень з боку явно недружніх до нас елементів. Тобто можна було заява українського МЗС з приводу тролінгу російського МЗС. А ось столиця... Тайгу реально, від заживо згорають, просто жах. Черв'яки просто задихаються. Ой, зрозуміло. Дякуємо. Переходимо до іншої теми. Столиця готується до Дня Незалежності. Співачка Тіна Кароль виконуватиме гімн України під час Маршу Гідності. У своїй сторінці в Інстаграм співачка наголосила, дуже щаслива, що перебуватиме 24 серпня з президентом Володимиром Зеленським. І невдовзі в передмісті Києва має розпочатися репетиція святкування Дня Незалежності. На Хрещатики пробуває моя колега Еміліана Амеді. Мілена, чи не почалося ще репетиція? Слово вам. Салям алейкум, Ельвіно. Репетиція, власне, вже почалася, хоча Тіни Кароль ми ще й не бачили. Приїхали автобуси з надзвичайниками, з поліцією, з військовими оркестрами. Власне, зараз вони потроху вже збираються тут на Хрещатику, а саме на алеї Героїв Небесної Сотні. Ви можете бачити, як проходить репетиція.
вже зібралися ліцеїсти-барабанщики, сотні учнів дитячих колективів творчих теж репетирують зараз, і керує усім цим дійством наразі режисер наш український Алан Бадоєв. Власне, захід 24 числа почнеться звідси, з алеї Героїв Небесної Сотні. Президент України Володимир Зеленський разом зі своєю родиною покладе квіти та вшанує пам'ять. Ви чуєте зараз хвилину мовчання, її репетирують. 100 ударів буде, які символізуватимуть 100 життів, які віддали українські патріоти за нашу з вами незалежність. Потім, після хвилини мовчання, планують вивісити прапор України тут на Майдані, а вже згодом заспіває і Тіна Кароль, і інші народні українські артисти та виступлять військові оркестри. На цьому все. Ми залишаємося поки що тут та чекаємо на ще більш цікаві події на цьому місці. Дякуємо вам, Єлена Медія, наш кореспондент, була з нами на зв'язку. Як вам щодо співу Тіни Кароль? Тому що є деякі там критики, що не та тональність. Ну, це художнє виконання, воно, можливо, має право бути, але б я переглядав би взагалі слова гімну в бік позитивної її частини, а не повторення того, що було до отримання незалежності. Є, до речі, така ініціатива, причому вона виходить саме і від юристів, і від політологів, і від співаків, про те, щоб в національному гімні були позитивні життєстворюючі форми, які б говорили, ну, якби фактично основна життєствердна пісня, яку співали щодня українці, так як, наприклад, в Сполучених Штатах при піднятті прапора, при співанні гімну, вся нація настроїться на те, аби будувати країну, а не плакати за тим, що ми ще, до речі, не вмерли. І от в цій ситуації можна було переглянути як сам гімн, це знову ж таки завдання до Верховної Ради як законодавчого органу, так і до його співання. Воно може бути і в сучасному стилі, і в народному, і в художньо-творчому. Це вже не має значення, аби знати, що співаєш. Пане Валентине, як вам і спів, і тональність, і щодо Дня Незалежності? Я не є експертом в галузі співу, тому я не можу оцінити майстерність виконання, але я, можливо, консервативно в даному випадку буду виглядати, але мені хотілося б, щоб було б якесь нормативне виконання гімну, бо це не джаз. Тобто експерименти тут давайте завалимо в джазових інтерпретаціях, а давайте чи блюзом будемо співати, а давайте рок-н-рольним зробимо. То це трошки не та все-таки сфера, де варто експериментувати. Тому, можливо, якщо хтось з співаків хоче проявити свій творчий талант, то нехай експериментує з іншими творами, а гімн все-таки мусить бути нормативне виконання. А що стосується святкування, слухайте, кожен нехай відсвяткує так, як вважає за потрібне. Я не бачу жодних тут підстав для дискусій чи сварок про те, чи там хто де буде проходити, чи правильно будуть проходити, чи неправильно будуть проходити. Це все нагадує мені пригоди Гулівера, і ці як ліліпути воювали, з якого боку треба яйця розбивати. Але ви за те, щоб святкували так, знаєте, щоб техніка була, як торік? Слухайте, хай краще трамвай, зрештою, швидкість не почне їздити замість техніки. Аби щоб показати наші сили. От хай покажуть шляхом того, що з'являться трамваї, тролейбуси, літаки, аеродроми і щось більш цивілізоване, що буде, нагадує, Україна і Європа, розумієте? Бо коли я приїжджаю в Європу, я бачу, це Європа. Коли повертаюся в Україну, відчуваю разючий контраст. Тобто якось важко мене переконати в тому, що Україна – це Європа, коли я в Україні не помічаю всього того, що помічаю в Європі, принаймні в цивілізованій її частині. Пане Руслане, сила полягає в тому, щоб армія була справді сильна, оснащена, хлопці мотивовані і, найголовніше, могли і були готові виконувати бойові завдання. Це більш важливо, ніж ходити марширувати за радянським зразком і доводити своїм воєначальникам, що вони йдуть рівно в ногу, чи вони правильно заправили військову форму. Тобто, мені здається, що коли ми, до речі, згадували питання там про хліб, сіль, про якісь там, скажімо, такі основні радянські атрибути, давайте, може, ми все-таки подивимося, як інші країни живуть. Вони пам'ятають свої старі традиції, але вони не бравують тим, що було там актуальним в 19 столітті. Слава Богу, на світі... А як ви будете відзначати День Незалежності? Подалі від Майдану Незалежності. Подалі? Подалі. Я просто не люблю великих натовпів. Єдине місце, де я можу змиритися з наявністю великої кількості людей, це або на Майданах під час революції, або коли йду на футбол. Решту часу я волію триматися подалі. Пане Руслане, як ви будете відзначати цей день? На природі з рідними людьми. Секс, наркотики, рок-н-рол.
І Валентин Гладких, і Руслан Синельников, політичні експерти, були гостями нашого ефіру. Дякуємо, що були з нами. Вам. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на АТR Заман, а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Сьогодні у Прайм Борисов Пилип Іллєнко